Пан Юрій – житель Верхнього Водяного, що на Рахівщині. Все своє життя чоловік займається вівчарством, от і нині з отарою на полунині. Праця вівчаря, каже, непроста. Пасе, пильнує від хижаків, тричі на день доїть овець, кіз, а ще готує бринзу та вурду, і все це в горах. Утром встаємо, йдемо, їх подоїмо, потім їмо і рушаємо їх у пастбище. Потім приходимо, обратно доїмо на обід. Потім обратно роблять хлопці сир, хтось росте там. Ми обратно йдемо, хто другі йдуть у пастбище. І так само вечором. Працює з помічником на полонині Апицький. Роботи вистачає, хоч і кіз нині вже значно менше, ніж колись. Із року в рік на високогір'ях Тячівщини та Рахівщини все рідше можна почути овечі дзвоники. Колись Юрій водив отару із 600 голів. Зараз овець та кіз удвічі менше. У нас є 360 вівців, нас є тут тепер четверо, ми йдемо тепер на пастбище. А все тому, що утримання овець – справа доволі клопітка та витратна. Жителі у пошуках кращого життя їдуть на заробітки. Тож фермерів, які займаються вівчарством, стає все менше по всій Закарпатській області. Зменшувалась як і чисельність поголів'я овець і кіз, так і кількість суб'єктів господарювання. Ну, на сьогоднішній день, щоб озвучити цифру, в нас нараховується на 1 липня в межах 180 тисяч голів овець і кіз. Це загальне і в юридичних, і в фізичних осіб. Дотації від держави фермери довгий час не отримували. Та цього року, після майже 10-річної перерви, дотацію відновили. Міністерство аграрної політики та продовольства України передбачило на виплати державної підтримки 50 мільйонів гривень. Структурні підрозділи облдержадміністрації, які забезпечують виконання функцій з питань агропромислового розвитку, здійснювали прийом документів для нарахування дотації за утримання кіз та овець. 10 господарств області подали документи. На загальну чисельність поголів'я 2087 голів, з яких 427 голів – це кізочки і козиматки, і 1660 голів – це ярки і вівцематки. Максимально спрощений пакет документів був передбачений для цього. Всього 4 – це заявка установленого зразка, довідка з банку про відкриття рахунку, копія статистичної форми звітності 24 СХ річна і витяг з єдиного державного реєстру. Право на дотацію мають юридичні, фізичні особи-підприємці. Сімейні фермерські господарства, які мали у наявності зафіксоване поголів'я ярок і вівцематок, кізочок і козиматок. Суми, які отримають, будуть залежати від кількості заявок, поданих по всій Україні. Прогнозують чиновники, середню вартість виплат – близько 1 000 на одну голову. Загальна сума, яку мали б отримати від держави закарпатські фермери – 2 087 000. Аби не втратити колоритне ремесло вівчарство, на Закарпатті передбачили і власну програму дотацій за утримання поголів'я овець. Ми поширили цей напрямок підтримки і на особисті селянські господарства фізичні особи, тобто не тільки юридичні особи. Але знову ж обов'язковою умовою, як і в попередньому випадку, це буде проідентифіковані ці вівці. Територіальні громади і територіальні громади, починаючи з сьогоднішнього дня до 15 вересня, нам подають зведені відомості для того, щоб ми опрацювали це і визначилися з кількістю цих заявок. В обласному бюджеті передбачили максимальну суму для виплат – 300 гривень за кожну вівцематку, ярку старше одного року. Чиновники сподіваються, що дотація буде щорічною і стане додатковим стимулом для фермерів.